Владислава, ну що скажеш, після такого рахунку, мабуть, ви повинні одружитися на команді суперника. Ну, я не скажу, що суперник зовсім слабий, просто в нас сьогодні, в принципі, багато чого виходило. Ми не грали, була пауза ця новорічна, тільки перша гра, тому, я думаю, досить достойний результат. У суперника, зокрема, сьогодні був відсутній ключовий гравець. Якщо ви помітили, Петра Старовойтова не було у складі команди, а це фактично креатив і фактично двигун усього колективу. Не було ще кількох гравців. Проте, ви, здається, скільки забили? 5-6, бо я вже не дорахувався. Скоріше за все 6, я вже теж не пам'ятаю. Ну, що я можу сказати? Суперник дійсно достойний такого дивізіону, тобто ліга – це… Такий досить нам було важко з ними сьогодні, перших 5 хвилин, але потім зібралися, ну і домоглися результату правильно. Ну, з самого початку ви втрачали гольові моменти, а потім з прицілом розібралися, і голи як-то пішли, надто легко забували, що там, десь поталанило. А за рахунок чого насамперед перемогли, на ваш погляд, і який з забитих голів ваш вам видався найефектнішим? Ну, я думаю, що перший гол, в принципі, був досить важливий в плані результату кінцевого матчу. Ну, було бажання забити сьогодні, було бажання перемогти, тому що ми так втратили багато важливих залікових балів, тобто в перших двох іграх. Ну, у нас завдання стоїть перемогти в лізі це, тому ми йдемо крок за кроком до цієї мети. Дякую, з перемогою. Дякую, Іване.